26 кошенят врятували одеські волонтери. Чоловік, якого активісти звинувачують у шкуродерстві, за невелику плату брав тварин та обіцяв влаштувати її в хороші руки. Насправді ж тримав чотирилапих у клітках без води та їжі в себе вдома. 62 тварин живими залишилось 26. Наразі кошенята перебувають в клініці «Імпульс» на Грушевського 50А. Наша кореспондентка навідається до них завтра. До того часу всі охочі можуть допомогти пелюшками та сухим кормом або надіслати гроші за реквізитами, які ви бачите на екрані.